порушенням правил дорожнього руху, неправильним паркуванням, іноді нахабством водіїв – край обурені тернопільські пішоходи. Страшно переходити, от після цього особливо останнього інциденту, коли дівчину збили, то взагалі страшно статтєно переходити вулицю. Неважно, чи це світлофор, чи не світлофор. Дуже важко, особливо, коли дитина біжить, дуже важко. Хто як хоче, так і їде. Є совісні водії, а є взагалі безсовісні. Не зупиняються ні на червоне світло, ні на зебрі. Буває таке, що навіть пішоход вже перед капотом, а він просто нагло їде. Чекає, щоб пішоход зупинився, він приїхав. Можливо, спішать, а можливо, це просто із-за наглості, із-за неповаги. Можна попасти в таку ситуацію, один пропускає в першому ряді, а другий їде, і ти в такому стані, що розгублюєшся просто. Таке часто стається. Особливо, і зі мною, власно, особливо це Бендери біля СБУ, той перехід дуже такий складний, і біля універсаму. Протилежної думки тернопільські водії кажуть, неадекватна поведінка пішоходів найчастіше стає причиною ДТП. Їхав тільки що на ЖД вокзалі, дійсно червоне світло, де жіночка з дитиною, їде машина, не пропустила нічого, поїхавши, посигналив до неї. На рівному місці маєте було б ДТП, якби вона просто дитину не затримала за руку, була б дитина під машиною. От такі маєте бачити нюанси в нас. Переходять, де хочуть і як хочуть. Їде одна машина, можна зупинитися, пропустити її, а потім піти. Ні, вони йдуть, і потрібно тоді гальмувати, утворювати ті екстремальні ситуації непотрібні. Контролювати тернопільських водіїв відтепер будуть і користувачі соцмереж. Вже місяць, як створена група «Ступіт паркінг Тернопіль». Щодня відвідувачі розміщують гнівні тексти та фото на адресу водіїв-порушників, авто яких помітили неналежно припаркованим. Зараз ми, кажу, готуємо серію заяв і звернень до ДАІ, а дана група, в першу чергу, це такий велика база даних оцих правопорушень, що в будь-який момент ми могли би достовірно і законно підтвердити свої слова і дії на рахунок того чи іншого автовласника. Тим часом юристи пояснюють, у Тернополі чимало дорожніх знаків заховані за деревами, розмітка не освітлена, а розташування деяких пішохідних переходів взагалі не відповідає нормам. Взяти, для прикладу, пішохідний перехід біля Бурячка. Ну, будемо на вулиці Руській в місті Тернополі. Так. Там знаходиться зупинка транспортного засобу і громадського транспорту. І якщо зупиняється кілька маршруток чи там тролейбусів, виходить, що останній зупиняється практично на пішохідному переході. І люди, які виходять з громадського транспорту, зразу потрапляючи на пішохідний перехід, йдучи через нього, ніби нічого не порушуючи, в принципі, вони не помітні для тих, хто рухається в зустрічному напрямку. Аналогічні, я вважаю, неправильний пішохідний перехід – це на вулиці 15 квітня біля базарчику. У Державтоінспекції розповідають, на Тернопільщині відповідно до результатів обстеження необхідно встановити близько 400 дорожніх знаків. 65% розмітки, включно пішохідні переходи, замінити на світловідбиваючі, які відповідають вимогам державних стандартів. Получається так, що от на вулиці встановлені дорожні знаки, а вони не вкриті світловідбивною плівкою, що не дає їм там можливості в нічний час відбивати та утруднює їхню відомість. Звичайно, це все впирається, ми все розуміємо, що це впирається в кошти, але ми завжди вживаємо міри. Тим часом роботу евакуаторів у місті поки відтерміновують. Наразі узгоджують законодавчі моменти. Попередньо обіцяли, що евакуатор запрацює на вулицях Тернополя з початку жовтня.